Велика пожежа спалахнула цієї ночі у Києві. В Оболонському районі загорілися склади з автомобільною оливою. Загалом полум'я охопило 280 квадратних метрів. На місце займання прибули 12 бригад рятувальників, правоохоронці та медики. Попередньо ніхто не постраждав. Сторож складів устиг вийти з приміщення, щойно спалахнув вогонь. Причини пожежі та розміри збитків наразі встановлюють слідчі.